7 лютого іноземну валюту можна буде обміняти у терміналах міста. Якраз набуде чинності положення Нацбанку про прийняття набагато лояльніших правил обігу іноземної валюти в країні. Одним із аспектів є валютно-обмінні операції. Таке нововведення зменшить оборот грошей, а також кількість ризиків. Будуть встановлені нові термінали, де є відділення для купюр іноземного банку. Термінали будуть працювати 24 години на добу. Розміщуватимуть їх у громадських місцях, в вокзалах, аеропортах, торгових центрах. На сьогодні вже появились на ринку банкомати, которые могут совершать валютно-обменные операции. То есть это, по большому счету, стандартные банкоматы, у которых добавлены еще две кассеты, в которых находится еще и валюта. То есть там купюры, допустим, 50 и 100 долларов. И вы, когда хотите купить, вы вносите туда гривну, как в терминал, а вам оттуда вылазит купюра иностранного банка. Через банкомат или через терминал вы можете, внося туда наличную гривну, получать оттуда, допустим, наличный доллар. Или, внося наличную гривну, получать безналичный доллар. Или, внося наличный доллар, получать безналичную гривну.